вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. І сьогодні ми будемо мовити з букфоруму. Тому, шановні глядачі, ми вже заздалегідь просимо вибачення, якщо ви будете чути людей чи публіку. Тут відбувається життя. Ми знайшли такий більш тихий куточок, але насправді тут повно людей. І ми сподіваємося, що нас не будуть сильно переривати, але хоч трохи ми передамо вам атмосферу фестивалю. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми будемо говорити з людиною, з якою ми насправді познайомилися доволі недавно, але ця людина є неймовірно помітною, так, для україністики і для перекладу з української в Великій Британії. Сьогодні ми говоримо з Уільямом Блейкером, який є професором україністики, а також перекладачем і автором. Уільяме, вітаю. Доброго дня. Ми почнемо так з більш загального. Для мене вже це відома історія, як ви почали знайомитися з українською літературою. Але я би хотіла запитати найперше, чому ж британець під час вибору університету вирішує в якийсь момент почати взагалі знайомитися з культурою, літературою Східної Європи? І яким чином взагалі україністика з'явилася у вашому житті? Ну, це почалося, коли мені було десь 16-17 років, я зайшов в маленьку книгарню в місті Глазго в Шотландії і просто шукав собі книжку. Знайшов книжку Миколи Гоголя, про якого я нічого не знав абсолютно. Просто мені сподобалася обкладинка. Прочитав і я просто був дуже вражений. Я думаю, я нічого такого подібного не читав в житті, і мене дуже вразило це все. Там в книжці було написано, що це російський письменник. Це ж старе видання, напевно, з 80-х років. І коли поступив в університет, я взагалі не мав вчитися на славістиці, нічого. Я пішов на шотландську літературу. Але вирішив вивчити російську мову, бо мені сподобався той російський письменник. І від того мені просто сподобалась мова, сподобалась тематика. І я вирішив перейти на славістику. І в нас в Глазго, в університеті, були вибір мов була російська, польська, чеська. То в мене була головна мова російська, а друга польська. І якось через цей контекст я помітив, що є щось таке, як Україна. Я зрозумів, що мій улюблений письменник Гоголь – це не як і росіянин, а українець. І просто знайомився з українцями. Я їздив пару разів в Україну після закінчення студії, і якось від того все пішло. Мені просто дуже… І як я вже почав їздити в Україну, то вже вирішив, що треба щось серйозно робити з тим. І я прийшов, коли зробив магістратуру, писав дисертацію з української літератури і прийшов в PhD, то вже в Лондоні, і написав дисертацію, докторську дисертацію про українську літературу. Отак. Ви сказали про те, що першою книгою, з якої почалося все, це був Гоголь. Так, я розумію, це були його, власне, українські тексти, тексти про Україну, там хутори поблизу Диканьки, так? Але тут я можу запитати, є зараз велика дискусія в Україні, кому належить Гоголь, як ставитись до його спадщини, але маючи досвід вивчення російської літератури, розумію, що за Гоголем міг піти і Булгаков, скажімо, а далі там Достоєвський і так далі, вся велика культура, маючи вплив змісту цих текстів. Як було через них проходити? Бо зараз ми говоримо, і зокрема в межах букфоруму буде дискусія з Евою Томпсон про російський імперіалізм, який є, власне, висвітлений і показаний, і помітний просто неозброєним оком в російській літературі. Як було вам з іншою соціалізацією, європейською, так, британсько-шотландською, читати російську літературу? Мені здається, що в Британії підхід до літератури, до, скажімо, літератур світу, Європи, він є трохи імперіалістичний, якщо можу так сказати. Люди дивляться на інші культури і бачать культури великої держави, держави, яка має
довге, велике минуле, імперіалістичне. І відразу поважають ці культури. Бо це ж потужна держава, потужна культура. І якось зацінюють ці культури більше, ніж ці культури, які не належали до імперії, скажімо, українська культура. Ну, такі культури взагалі майже невідомі і не видні. І через це такі культури, як українська культура, вони трошки зникають. Просто людям не проходить в голову якось зацікавитись цим. І тому, наприклад, існує дуже мало перекладів з української літератури на англійську мову. І те, що є, якщо запитати пересічного британця, чи знаєш українського автора, напевно, дуже мало хто взагалі знає якогось українського автора, а якщо знають, то буде Гоголя і Андрія Куркова. Чому? Ну, бо вони писали російською мовою, є перекладачі з російської мови, багато є перекладачів, видавництва вже розуміють, знають, що таке російська література, це відомо, так, це людям подобається, вони знають Достоєвського, Толстого. І тут якогось нового Булгакова, і тут, наприклад, будуть продавати Куркова як новий Булгаков, наприклад, чи щось таке. Приходиш в видавництво з українським текстом, і вони відразу, ми не знаємо, що це таке, це трошки таке дивне, ми не знаємо, з чим порівнювати, в нас раніше не було такого, щоб продавалося добре. І тому буває таке. І це змінюється. Я думаю, що, ну, на жаль, через війну хотілося, щоб ця ситуація змінилася без того, але від початку, ну, від повномасштабного, видавці, видавництва, агенти, журналісти почали цікавитися українською літературою і зрозуміли, що от в нас є такий брак знання взагалі тієї літератури, і треба щось зрозуміти, що це за народ, що це за країна, чому вона так відстояла і так далі. Так що ситуація міняється, але повільно. А що відбувається з кафедрами русистики в Британії? Що відбувається? Ну, по-різному. Я бачу, що є такі... багато хто не хоче про це думати. Є... Ну, люди займалися своїми справами вже роками, викладали свого Достоєвського. Все було добре, все було тихо і мило, і приємно, а тут війна. Як відреагувати? Є ті, хто просто не хочуть знати. Ну, їм, звісно, дуже страшно, їм не подобається, вони підтримують Україну, вони розуміють, що відбувається, але вони не знають, як я маю відреагувати, що я маю робити зі своїм Достоєвським, зі своїм Толстим. І таке просто такий інтелектуальний ступор. Не знаю, що робити. Є ті, що ти щось запропонуєш, але треба щось змінити. І вони відразу проти. Ні-ні-ні, це, наприклад, відразу піде мова про canceling, о, як можна, література — це окремо від політики, не треба чіпати то. Це теж. А і це і є ті, що дійсно розуміють, що, може, спосіб, який ми викладали, продукували знання про Росію, про російську культуру, це він був неадекватний, недостатній, треба щось змінити, треба розуміти той імперіалістичний контекст. Треба розуміти місце імперіалістичного насилля в російській культурі, і воно там є. І треба говорити про це відкрито, так само, як намагаються в нас говорити відкрито про британське імперіальне минуле. Це теж дуже важкі дискусії, але я би сказав, серед науковців, серед ліберальної інтелігенції це дуже відразу так. Так, треба критикувати імперіалізм британський. Абсолютно. Але те, що треба теж говорити критично про російський імперіалізм, це вже щось таке нове.
Чи з'являються кафедри україністики? Тобто, чи зараз є більше можливостей вивчити українську мову? Як університети реагують так на початок повномасштабної війни проти України? Я бачу, що так. Були різні ініціативи. До лютого 22-го року були два університети в Британії, де можна було вивчати українську культуру, літературу, мову. Це мій університет, University College London, університетський коледж Лондон і Кембридж. Може, десь там були якісь курси української мови колись, але скорше тимчасово. Після того так, почали, десь там відкривали курси, мовні курси про політологію, наприклад, в Манчестері. Відкрили програму з політології, власне, пов'язану з Україною, україністки, якби в тому сенсі. Різні курси. Я бачу, що колеги, наприклад, намагаються включити українських авторів в свої курси. Але щоб якісь дуже кардинальні зміни відбувалися, я би сказав, скоріше, поки що ні. Але щось відбувається, так. Так. Ну, тримаємо кулаки, що це увінчається успіхом. І тут дуже гарний момент, щоб запитати тебе про твої переклади, так? Для мене найбільшим враженням і бажанням познайомитися з тобою було те, що ти переклав Тараса Прохаська, що ми, в принципі, взагалі в літературних колах вважали текстом, який неможливо перекласти, тому що мову і специфіку мови донести страшенно важко, а ти, власне, через шотландський код зміг з цим працювати, працювати з мовою. Так, і Йогансен. Йогансен – текст, якого донедавна не можна було купити в Україні. От недавно і на форумі, і букфорум його можна купити. Вийшла проза Йогансена. Це подорож вченого доктора Леонардо з його майбутньою коханкою, прекрасною Альчестою, до Слобожанської Швейцарії. Я сподіваюся, я не загубила жодне слово з назви. Так, це один з таких культових текстів був свого часу, але він через цензуру забувся. Тобто, як ти взагалом підбираєш тексти, так? Як ти відкриваєш для себе українську літературу, тому що твій фокус і погляд є не першочевидним, так? Бо зазвичай я сама вчилася, я на богемістиці вчилася, і я пам'ятаю, що ти приходиш на богемістику, в тебе з'являється перекладацька амбіція, і ти хочеш Кундеру перекладати, та умовно, чи Гавела. Як було в тебе? Як ти знайшов свій код і своїх авторів? Як я їх вибирав? Ну, бо я просто дуже люблю їхні твори, по-перше. Я не думав про якісь комерційні моменти, хоча я думаю, що потрібно так робити. Потрібно перекладачам треба думати, що сподобається читачам. І з Прохаськом то було так, що я, власне, почав вивчати мову через його тексти. Бо він пише дуже короткі тексти. Ну, «ФМ Галичина» була перша книжка його, яку я прочитав. І дуже короткі тексти на одну сторінку. Там, і дуже гарний, дуже файний, такий філософічний, такий дивний, цікавий. І він як автор мені просто дуже сподобався. Читав його оповідання, і непрості теж такий момент, як з Фоголем, бо я такого не читав раніше і не бачив. Він дуже цікавий письменник. Я думаю, що такий унікальний за стилем, за ідеями. І текст доволі короткі і теж маленькі такі шматки. Якось в тому плані легко перекладається, хоча так, текст дуже складний. Там є філософічні моменти, треба там знайти Віткенштейна, почитати, там що, про що йде мова. Багато є моменти, пов'язані з гуцулами, з культурою Карпат. Такі слова, як, ну, ти питаєшся українця, що це таке, і вони не знають. Так, багато було складнощів з тим.
Але і це був перший мій перший текст, який я переклав і видав. І, власне, і почав перекладати десь з 18-19 років тому. Mm-hmm. Текст вийшов в журналі, в канадському журналі, в першому варіанті, по-моєму, 2004 рік. Перша половина текста, а друга половина 2007 рік, по-моєму. Але зараз видають в антології в Гарварді. З Йоганссоном так само. Він був для мене дуже цікавий як постать, просто така цікава людина, яка прийшла в українську культуру. Ну, він був з дитинства і російськомовний, і німецькомовний, але вирішив зробити той крок в українську культуру. І це було дуже цікаво, цей такий мультимовний контекст, якщо так можна сказати. І це чутно в його текстах. Він просто дуже любить мову. Його постійні якісь гри з мовою. Він таке враження, що він придумає слова, хоча я десь читав, що він не придумав нічого, він просто знаходив ці слова в різних словниках чи джерелах. І юмор. Мені дуже подобається його юмор. Бо як читаєш українську літературу, і там є юмор, але дуже часто вона дуже серйозна. А тут такий грайливий автор, такий дуже дотепний, такий, ну просто читаєш і смієшся. І я дуже люблю теж авангардові тексти, цікаві експерименти, які заставляють тебе, змушують тебе думати над тим, що такий текст, що така література, що така мова. Ти бачиш, як воно все працює, бо він показує. Це такий формалістичний підхід. І тому він був для мене таким моїм ідеальним письменником для мене. Ну, от, говорячи про Йоганссона, я недавно перечитувала цей текст. І перечитувала вже з тією оптикою, що хтось цей текст перекладав. І для українців, тобто, можливо, через деякий час він буде не до кінця зрозумілий і доведеться його пояснювати, саме тому, що там дуже багато натяків на якусь реальність, так, радянську реальність 20-30-х років, але ну, прямого тексту, прямих згадок цього немає. Але є слова, типу, як куркуль, чи там якийсь радгосп умовний і так далі. Як тобі було англомовному читачу пояснювати, так, що це мається на увазі? Як ти знайшов ключ до пояснення того, в чому жили українці і про що цей текст? Ну, це завжди таке складне питання з перекладами. Є різні підходи. Можна просто це якось перекласти в спосіб такий, щоб ці проблеми зникли. Ти просто якось пояснюєш в тексті. Але специфіка зникає. Втрачаєш специфіку. Тут ну, це ще видавець університетський, Гарвард. Тут більш такий, може, академічний підхід є можливий. Я не хотів так абсолютно такий дуже академічний, щоб пояснювати абсолютно все і мільйон цих footnotes. Деталей, так. Ми знайшли такий підхід між ними. І там, де треба щось пояснювати, ми пояснюємо в нотатках. Але так, щоб не було, щоб це не дуже заважало, я так сподіваюся. Але треба було просто читати про контекст, шукати, розпитувати тих, хто знає, щоб щось пояснити. Так. Про контекст, і прочитати і розпитувати. Цьогоріч ти мав можливість працювати з Букерівською премією. Ти був в журі міжнародного Букера.
Власне, український автор вперше був номінований цьогоріч і отримав премію болгарський автор Георгій Господінов за роман «Часосховище». Скажи, будь ласка, про роботу власне над найбільшою, найважливішою, однією з найважливіших літературних премій у світі, так і як тобі працювали з текстами іноземців, і наскільки як виглядає робота ця зсередини? Так, це був дуже, дуже цікавий досвід, дуже такий інтенсивний період читання. Ми прочитали, по-моєму, 134 книжок. За скільки часу? За більш-менш 6 місяців. Ага. Це непоганий результат. Так. І коли ти робиш це, але теж маєш там мільйон різних інших завдань, то складно. Це важко. Так. Вечори, вихідні. То все читання книжки з Кореї, з Чили і так далі. Але з іншого боку, це дуже, дуже приємний, дуже цікавий досвід. Вони, журі читає все, що присилають. Немає якогось фільтрування до того. Присилали там по 30 книжок. Ми зустрічалися з членами журі і дискутували. І так то тривало кілька місяців. Я не можу сказати, що дочитав всіх книжок до кінця, і вони від початку сказали, що якщо вже ясно після там 50 сторінок, що не треба, то не треба дочитати. Так що. І це було дуже добре. Вони піклувались про ваше психічне здоров'я. Так. Мені було просто дуже цікаво читати книжки з різних країн, про які я абсолютно нічого не знаю. Ну там в короткому списку була книжка з Кореї. Кит називається. І фантастична книжка. Відкриває світ корейського фольклору, але в такий дуже класний спосіб. Це такий магічний реалізм корейський. Наприклад, таке я би інакше я би не дійшов до того. Цікаво було теж спостерігати, з яких країн йдуть книжки, що перекладається на англійську мову. І було дуже помітно, що деякі країни абсолютно відсутні. З Африки, по-моєму, абсолютно нічого не було. З африканських країн були африканські автори, які живуть в Франції, наприклад, і пишуть французькою мовою. Але це інша історія. Так. І багато було з Південної Америки, наприклад. І з Центральної Східної Європи дуже мало було, так справді. Я очікував, що там будуть польські, чеські, словацькі, але так дуже мало було. Це через хоча переклад? Хоча болгарський письменник отримав премію в кінці, але із скандинавських країн було досить багато. Чому? Тому що вони вкладають багато зусилля і кошти в те, щоб свою літературу за кордоном висувати. І це видно, і це помітно. Мається на увазі переклади на фінансування і на видання грантів, так? Так. Я тут хочу ще запитати про час. Так? 10 років тому, ми якщо не з'ясували, приблизно 10 років тому, ти писав текст про пам'ять в Україні і про мову пам'яті. Так? І ми говоримо не тільки про слова, але і про фізичну мову, мову присутності пам'ятників, ансамблів, людей в просторі. І ти розповідав про дуже цікаву так еклектику української пам'яті, так що з одного боку може стояти пам'ятник загиблому совєтському солдату, так, а з іншого боку церква, так і меморіал воїнів УПА, а зараз уже, на жаль, жертв цієї війни. Скажи, будь ласка, за десятиліття, і особливо після початку російсько-української війни, як ти зараз можеш відрефлексувати пам'ять українців, і як ти бачиш, так якою мовою заговорили українці? Це ж тема моїх наукових досліджень, це, власне, культурна пам'ять. І я вже так десь
приблизно 10 років, 12 років цим займаюся. І так, ну тобі десь 10 років тому те відразу кидало в очі в Україні, що та еклектика, як ти говориш, то і це говорило про це, що в Україні справді є така свобода в тому плані, є така плюралізм. Якби не намагаються якось щось викреслити з історії. Що, ну, наприклад, те, що в Росії, наприклад, є одна версія історії, і ті, що не погоджуються, хай мовчать, або якщо говорять, то можуть бути серйозні консеквенції, так? І в Україні нічого такого не було. Ти можеш говорити про минуле, те, що ти хочеш. І це, в принципі, позитивно, але та еклектика теж свідчить про це, про те, що можливо, ніхто займається цим питанням, ніхто не формулює якусь консеквентну політику пам'яті. І або що, наприклад, людям байдуже. І те, що є, хай там сидить. Хай той пам'ятник, то назва вулиці, нам все одно, так? І це може не є таке позитивне, бо, наприклад, якщо там стоїть Ленін, то, ну, що, які сигнали? Це значить, що нам може там стояти Ленін, і нам все одно, що яка історія стоїть за цим пам'ятником. І ми не цікавимося тим. Це та байдужість, я думаю, вона є досить шкідлива для суспільства. А як ти розцінюєш процеси дерусифікації і деколонізації, які почалися перший етап декомунізації? Це був постмайданівський етап, так, з початком війни. Зараз, після 22 лютого, настав його новий етап, це вже навіть дерусифікація. Як ти оцінюєш ці процеси? І чи можеш якось ти відрефлексувати зауваження, так, які, наприклад, іноземні колеги роздають і кажуть, що це теж спадщина, її потрібно зберігати, і що ви робите? Тобто ви викидаєте російські книжки з бібліотек? Ну, ці питання є складні, звісно. Я думаю, що той підхід, що все, що є, це спадщина, треба зберігати. Ну, пам'ятники, вони не є історією. Вони просто вони виникають з певних версій історії. І ці версії, ці розуміння історії міняються постійно. І тому пам'ятники завжди мінялися. Це немає такого, що знищиш пам'ятник, і ти знищиш пам'ять і історію. Так само, як, ну, скажімо, книжка «Історія України» немає однієї книжки, один варіант. Воно кожні кілька років треба переписати заново. І так само пам'ятник. І треба кожен якийсь час оцінювати, що там стоїть і чи треба, щоб воно стояло. Я вважаю, що так дуже правильно роблять, що дивляться на міста, на назви, на пам'ятники і думають, чи треба нам то, чи ні. Що це означає? А яка історія? Чи це, власне, історія, яка йде не від нас, а від ворога? І ці загальні процеси декомунізації, деколонізації я позитивно оцінюю. Я думаю, що інколи буває, що в деталях воно не йде так, як воно могло би йти. Наприклад, я думаю, що, ну, моменти, коли вони намагаються в законі вирішувати, що можна говорити про певних людей з минулого, про певних героїв, які, може, не є герої для всіх в Україні, а не йдеться вже про тих, хто за кордоном. Це вже небезпечно. Я думаю, що не треба зробити так, щоб науковці щось боялися, щось писати, говорити, що це буде. О, ми пишемо не те, що наших героїв. Бо ці історії, ну, з Другої світової війни, це історія дуже складна. Там є просто, ти
неможливо написати виключно позитивну, героїчну історію про такі події. І треба зробити простір для критичне мислення про це, про мислення про те, як ця історія досить амбівалентна, неоднозначна. І таке. Але взагалі, щоб змінювати українські міста, щоб це той радянський вигляд трошки зникав, я думаю, що це дуже позитивно. Дякую. Дякую тобі величезно за розмову. Я нагадаю, що ми говорили з Уємом Блейкером, який є перекладачем з української мови, професором україністики. Так, в 2023 році, в 2023-му, він був членом журі міжнародного букера. І зараз ми тут на Львівському букфорумі, який відбувається. Це спеціальна програма на букфорумі, програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Чиляк, і ми побачимось.